У Закарпатській поліції 70 вакантних посад. Тож з 11 листопада в головному управлінні Національної поліції в Закарпатській області розпочався черговий конкурс на заміщення вакансій. Для поліції шукають оперуповноважених, слідчих, дільничих офіцерів поліції, поліцейських сектору реагування патрульної поліції, поліцейських підрозділів поліції особливого призначення, поліцейських роти конвойної служби, помічників чергових частин, поліцейських відділення комунально-експлуатаційного забезпечення та інструкторів з особливої безпеки тренінгового центру. По-перше, це гарантована заробітна плата, яка є досить високою на сьогоднішній день, тобто від 9 тисяч гривень. По-друге, це безкоштовне медичне обслуговування в закладах охорони здоров'я системи МВС. По-третє, поліцейські забезпечуються безкоштовним житлом, тобто будується житло, яке безкоштовно передається поліцейським, які працюють. Поліції кажуть, в подальшому поліцейські можуть отримати ще й житло у лізинг. Держава обіцяє відшкодувати 40%, а також оренду житла. Крім того, є можливість отримувати безкоштовну вищу освіту, санаторне лікування та ряд інших переваг. Основні вимоги до кандидатів на службу в поліції – це наявність 18 років, це наявність освіти середньої чи загальної вищої. Хочу наголосити, що вища юридична освіта вимагається тільки при наборі до слідчих підрозділів. А так, взагалі, маючи вищу освіту, на офіцерську посаду, будь ласка, запрошуємо усіх. Запрошують працівників і в управління боротьби з наркозлочинністю, яке станом на сьогодні є найбільш модернізованим. Одним, що б я хотів від працівників, які до нас йдуть працювати в управління боротьби з наркозлочинністю, це правильно мотивовані люди. Моє бачення, щоб взагалі люди, які приходять до нас, відзначати однозначно кращих і визначати їм якомога вище там преміювання чи посаду, в залежності від того. За додатковою інформацією та подачею документів пропонують звертатися до управління кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції області, а також до територіальних підрозділів поліції за місцем проживання.